Насправді ми на початку дуже великого шляху, що стосується топоніміки, перейменувань, а взагалі, напевно, більш масштабного процесу – це повернення Одесі, одеської вже історії. Тому що, ну давайте будемо відверті, що стосується комуністичної ідеології, імперської ідеології російської, місто Одеса перенасичено відповідними назвами, топонімами, це очевидно. Ми маємо повернути собі і одеську історію. У нас є прекрасні старі топоніми, назви старі одеських вулиць. У нас є видатні люди, одесити, які, звичайно, мають бути увіковічені на наших вулицях. І ми це поступово вже кілька років робимо. Але в нас є пріоритети. Ці пріоритети нам задає законодавство. По-перше, це унормування українських назв, з російських переклад на український. І другий – закон про декомунізацію, який треба завершити. Це фактично обов'язок міської влади, депутатського корпусу це зробити. А далі, умовно кажуть, це вже творчість. Так? От зараз ми робимо те, що вимагає закон. Приводимо відповідність українські назви, російські до українських. І в процесі, зараз ми перше рішення прийняли на топонімічній комісії, це завершення процесу декомунізації. В чому складність? Якщо унормування можна зробити напряму на сесії, тобто перекласти з російської на українську без громадських обговорень, слухань і так далі, то перейменування вулиць, а саме в процесі декомунізації йде перейменування вулиць, потребує великої процедури, зокрема громадських слухань. Тому навіть ті вулиці, перші там десяток вулиць, які ми вже розглянули, ми так старалися, щоб це було кустовим чином, це Маліновський район в основному. Там будуть відповідно за можливості проведення громадських слухань. Ви знаєте, на сьогоднішній день це неможливо в зв'язку з військовим станом заборонені масові зібрання. Як тільки буде така можливість, або можливо буде прийнято рішення про онлайн громадські слухання, і вони будуть проведені, тоді ці питання будуть винесені в зал. Ми будемо радитися з профільним комітетом. Розумієте, що сьогодні все відбувається досить за спрощеною процедурою. Якщо нам дійсно відповідний профільний комітет дасть погодження, то я думаю, що ми якимось своїм локальним рішенням приймемо це рішення. Ще, звичайно, правильно проводити фактично офлайн, але враховуючи ситуацію, враховуючи небезпеку і те, що відбувається, звичайно, ми будемо намагатися максимально там зробити це в цифровому онлайн форматі.